І ще до гри головний тренер ФК «Тернопіль» пожартував, що перший тайм спробують відіграти із Ворсклою на рівних, а у другому вимкнуть світло на стадіоні. Втім, успіху муніципалам вдалося досягнути і без цього. Молода тернопільська команда, маючи всього півторарічний досвід виступів на професійному рівні, перед іменитим суперником із прем'єр-ліги не осоромилася. Уже зі старту матчу муніципали спробували заволодіти ініціативою і намагалися атакувати. Настирність ФК «Тернополя» принесла результат уже на 11-й хвилині матчу. Віталій Богданов дальнім ударом переграв голкіпера полтавчан 1-0. Ворскла, граючи на класі, спробувала відігратись і кілька разів була близькою до успіху. Втім, надійний захист та впевнена гра Плетеницького завадила полтавчанам реалізувати створені моменти. На перерву команди пішли без змін. Другий тайм почався із атак тієї ж Ворскли, яка згодом зуміла відновити паритет. Адіс Яхович, який вийшов по перерві на заміну, замкнув фланговий пас від партнера. Незадовго гості забили вдруге. Втім, на радість тернопільських уболівальників гол не зарахували через офсайд. Із нічийним рахунком ФК «Тернопіль» заграв від захисту, даючи належний відбій атакам Ворскли та намагаючись контратакувати. Так дійшло до додаткових 15 хвилинних таймів, які переможця також не визначили. Тож пройде далі, командам довелося з'ясовувати у післяматчевих пенальті. Першим до м'яча підійшов Адіс Яхович і на радість місцевим трибунам влучив у перекладину. Відповідь тернополян виявилася успішною – невідпорний удар Ігора Курило. Свою другу 11-метрову спробу полтавчани також змарнували. Володимир Сапай пробив мимо воріт, на що капітан муніципалів Андрій Кондзьолка відреагував голом 2-0. Надію полтавчанам повернув Денис Дедечко, технічно перегравши Миколу Плетеницького. Третьому тернополян пішов бити автор забитого голу в основний час Віталій Богданов. Не підвів він свою команду і цього разу. Його першу влучну спробу арбітер не зарахував. Втім, другий підхід Богданова до м'яча знову виявився успішним. Василь Чорний, мій колега по команді, який зараз на даний момент травмований, він сказав мені, що «Вентель, ти заб'єш сьогодні?» Я сьогодні забив. Десь він мене в цьому трошки морально, психологічно підтримав, і це спрацювало. Героєм наступного епізоду уже став воротар ФК «Тернопіль» Микола Плетеницький, відбивши удар Ребенка 3-1 по пенальті та підсумкові 4-2 на користь муніципалів. Команда – герой. Моє діло ловити, а так сталося, Господь Бог так хотів, щоб було. І головне, що ми виграли. Ні, команда – герой, я не герой. Привикли грати низом, положить м'яч вниз, у нас це не вийшло, м'яч пригає, скільки ошибок, елементарних ошибок вийшло із-за боротьби з газоном. Це все оправдання, треба віддати должне команді Тернополя, вони, парні, вийшли мотивовані, це футбол, так буває, трагедій ніяких нету. Я задоволений грою, задоволений самовіддачею. Те, що ми хотіли, і ми тільки самовіддачею і бажанням могли цю команду взяти. І я вам скажу, не так ми сильно відбивалися, був рисунок ігри, десь контратакували в обороні, взагалі здорово зіграли. Сенсаційна перемога над прем'єр-ліговою Ворсклою виводить ФК «Тернопіль» у 1/4 Кубка України з футболу. Полтавчани, несподівано для багатьох, вибувають з гри. Продовження кубкових баталій очікується навесні наступного року. Та, звісно, хотіли б. Так, як я говорив, чи Шахтар, чи Динамо Київ, чи якусь команду сильнішу, для чого? Ви бачите, яке свято в Тернополі. 6 років такого не було. Прем'єр-ліга сюди приїхала до нас. Розумієте? Нам немає різниці. Ми поважаємо всіх противників. Ну і я рахую, що тепер трохи вже й надо поважати. Ми, як не було, ми сьогодні на першому місці другій лізі і, бачите, пройшли команду прем'єр-ліги. За день до перемоги ФК «Тернопіль» путівку в 1/4 Кубка України отримала Нива, до якої із Києва не приїхав Арсенал. Окрім двох тернопільських команд, до вісімки, яка продовжить боротьбу за кубок, потрапили клуби прем'єр-ліги – київське «Динамо», донецький «Шахтар», харківський «Металіст» та одеський «Чорноморець», а також першолігова «Десна» із Чернігова та представник другої ліги черкаський «Славутич». Жеребкування, хто і з ким навесні зійдеться за вихід у півфінал Кубка України, заплановане на 1 листопада о 16:30.